Привіт! Ви на каналі Бігус.Інфо, мене звати Леся, а це друга частина великого розслідування про заступника Кличка Володимира Прокопєва. Якщо ви не молодець і досі не подивилися першу, лінк на неї знайдете в описі під цим відео. Якщо ви молодець і вже подивилися, але трошки призабули, нагадую, що було у першій частині. Володимир Прокопєв у київській політиці уже 10 років. Прийшов він у неї не з порожніми кишенями, і це нормально. Але саме за 10 років при владі активи чиновника і близьких йому людей почали розростатися шаленими темпами, нормальне пояснення яким уже подекуди придумати проблематично. Наприклад, коли тесть Прокопєва, який до того працював в Івано-Франківськгазі і не мав бізнесу, вмикає режим «скажений шопінг» і в декілька махів скуповує понад 5000 квадратних метрів офісної нерухомості по усьому Києву. Або коли дружині Прокопєва за копійки дістаються найдорожчі у місті квадратні метри, завдяки другу Прокопєва, який магічним способом придбав їх у 4 рази дешевше ринку. От про друзів сьогодні і поговоримо. Про двох друзів, які з одного боку допомогли Прокопєву і його родині стати власниками елітного житла задешево, а паралельно і самі стали власниками тепер уже колишнього комунального майна, теж подекуди задешево. У попередній частині ми показали вам практично усю нерухомість родини Прокопєвих, окрім заміського маєтку. От з нього і почнемо нашу сьогоднішню екскурсію. Я взагалі хочу бути багатою і щасливою людиною серед багатих і щасливих людей. До багатих і щасливих Прокопєв переїхав жити у 2016 році. На той момент у нього були власні квартира і будинок на околиці Києва, але сім'я поповнилася ще однією дитиною, тож улітку 16-го орендувала житло побільше. У тепер уже легендарному котеджному містечку Коник. Так, той самий Коник, де з часом його сусідами стали куратор великого будівництва Юрій Голік, заступник генпрокурора Дмитро Вербицький, суддя Верховного суду Ігор Дашутін та інші. Багаті й щасливі – все, як хотів Прокопєв. Про власний маєток тоді ще навіть не йшлося. Спочатку Прокопєв орендував у забудовника будинок на 300 квадратів. Добротний і великий ззовні, але доволі простий всередині. Такий, що й журналістам не соромно показати. І він показав. Доброго дня. Доброго дня. Улітку 18-го року саме по цьому орендованому будинку Прокопєв і влаштував екскурсію журналістам. Ті облазили кожен куток – від міні-бару й дитячої машинки до тумбочки і плазми на стіні. А вони задекларовані? Рукавички? Так. Ну багато хто Це ви мене ставите в тупік таким питанням. Золотих унітазів не знайшли. Із дивного знайшли тільки коня із лампою на голові. Ну, але про смаки не сперечаються. А так, в цілому, майже звичайна хата, майже звичайний у ній Прокопєв. Майже. Ви не знайдете розкоші, але ви не знайдете дешевих речей. У сюжеті зазначалося, що знімальна група навідувалася до Прокопєва у червні. Підозрюю, що десь на початку червня, бо ще привозили подарунок молодшому сину на день народження. Шкода. Дуже-дуже шкода, що журналісти не приїхали буквально трішечки пізніше. Ну от буквально кілька тижнів. Адже наприкінці червня Прокопєв перетворився із орендаря на власника. Власника уже свого маєтку тут, у Конику, буквально за рогом на сусідній вулиці. Будинок площею у майже 600 квадратних метрів з дорогим і оригінальним дизайном. Ну правда, прикольний, не пшонка стайл. Доглянуте подвір'я, кілька рівнів терас, а ще вихід до води і набережної. Його у Конику мають лише кілька будинків, тож навіть за внутрішньою ієрархією це топ серед топів. Усі будинки в Конику різні, тож скласти ціну їм можна хіба дуже грубо. Найдешевше з того, що тут зараз продається, рахують по 2 з гаком $1000 за квадрат. Тож ринкова вартість маєтку Прокопєвих може сміливо перевалювати за $1 мільйон. Хоча сам політик від статусу мільйонера активно відхрещується. Мільйонів у мене нема, але в мене є за що їсти, за що вдягнутись.
І, мабуть, мільйонів мені не треба, бо це, можливо, і приносить комусь щастя, але це приносить і дуже багато проблем, яких точно мені не треба. Історія цього маєтку надзвичайно цікава. Прокопів його не купив, він його виміняв у друга. Навзамін віддав свій старий 100-квадратовий будинок на Мишоловці. Якщо пропустили першу частину, то така малопримітна околиця Києва. Ну, але ж не може хатка на околиці коштувати як маєток у Конику, правда? Правда. Тому ще частину Прокопів доплатив живими грошима. От тільки фінальна сума все одно вийшла якась дивна. У декларації зазначено, що вартість будинку разом із землею близько 10 мільйонів гривень. На той час це менше 400 тисяч доларів. За маєток в 600 квадратів? З землею? У Конику? Прокопів пояснює, будинок був незавершений. Таку його вартість порахувала незалежна оцінка. Всі сторони погодилися. І він був такий, що достатньо, щоб здати в експлуатацію, але недостатньо, щоб там проживати. Всі сторони влаштовували. На архівних супутникових знімках дійсно видно, що на момент обміну маєток ще не був повністю готовий. Там кілька років наводили марафет. Оці всі тераси, газони, спуск до набережної, всередині ремонт знову ж таки. Але сам будинок оформлювали як завершений об'єкт. Завершений об'єкт у понтовому Конику, а порахували як ніби котлован якоїсь нещасної панельки на лівому. Чому такий обмін був вигідний Прокопіву, зрозуміло. Але що скаже друг? Йому-то самому ця хата як дісталася? А ви його самі прям будували чи теж купили? Ні, не будував. Будували самі за свої гроші, своїми руками? Свої кошти, так. Ага. Так. А чому тоді вирішили від нього відмовитися? Була вже готова нерухомість, яку можна було заїхати жити, відповідно. Угу. А скажіть, будь ласка, я потім Вирішили бачила... помінятися. А чому так дешево вийшло? Не можу сказати, мають бути оцінки, по-любому він мав робити, бо він декларант, і він робив оцінку. Зараз не згадаю, це давно вже було. Ага. Чи це дешево, чи не дешево. Тобто 2 роки, а на супутникових знімках видно, що це було десь 2 роки. 2 роки ти будуєш шикарний маєток у Конику. Будуєш, а потім такий: да ну вас в сраку з вашими понтами, не треба мені ніяких коників, поїду жити на Мишоловку. І все одно, що там будинок у 6 разів менше. Зато грушки у дворі ростуть. На тобі, Вовчик, ключі, там шпалери якісь наклеїш, і скільки мені доплатити, теж сам уже порахуй, ага. Якось так чи що? Обожнюю ці історії про друзів-альтруїстів. От тільки практика мені підказує, що якщо пошкребти цей альтруїзм, з-під нього вилізе дещо набагато цікавіше. Прокопів каже, що це його старий друг, із яким він колись мав спільні бізнес-проекти. Хоча в офіційному бізнес-реєстрі ми їх разом ніде не знайшли. Сам друг каже, що із Прокопівим він час від часу пересікається у дружніх компаніях. І оце вже здається ближче до реальності, тому що, як нам вдалося з'ясувати, цей друг тривалий час працював на Прокопівих. Здається, час уже вас із ним познайомити. Друга звати Олександр Поштарюк. І він також, як і вся родина Прокопівих, родом із Івано-Франківська. Щонайменше з середини нульових працював у франківській компанії дружини Прокопіва, яка займається рекламою. Пізніше перебрався до Києва і тут почав працювати на ще одну сімейну фірму – тестя Прокопіва. Тобто як працювати? Він її взагалі-то реєстрував. Спочатку на себе, потім щось погралися з Кіпром, потім плюнули і повісили на тестя. А на тестову фірму одразу ж повісили купу нерухомості. А Поштарюка лишили на тій фірмі найманим співробітником. На копійчаній, якщо що, зарплаті. І десь із цього ж часу Поштарюк перетворюється на такого собі фінансового янгола-охоронця для родини Прокопівих. Адже маєток був не єдине, що він підігнав їм по солодкій ціні. Спершу він продав Прокопіву практично свіжий мерс за 500 тисяч гривень. І це було десь так удвічі нижче ринкової. Потім уже був маєток у Конику на 600 квадратів. Але ж ви пам'ятаєте, той маєток ще був незавершений. Його кілька років добудовували. Увесь цей час Прокопіву десь треба було жити. І він продовжував жити у тому ж орендованому будинку у Конику. От тільки орендованому уже не у забудовника, а у Поштарюка.
Таке враження, що Поштарюк і викупив його хіба для того, щоб Прокопів просто продовжував там жити. Офіційно орендувати, от тільки сам же політик у деклараціях зазначав, що за оренду довго не платив і кілька років накопичував борг. Ну тобто чорт у прямому сенсі жив на дурняк, хоч і тимчасово. Такі от друзі, він тобі зірочку з неба, а ти йому. А чого ви своєму близькому другу 2 роки за оренду не платили? Не буду вигадувати зараз. Ми зустрілись. Я, він, дружина, юрист. Я не розумію, чого в мене точно були ці гроші. Чому ми їх не оплачували поступово, а заплатили в 2 транші в кінці року? А йому не треба було, щоб ви кожен місяць платили якісь? Ну, мабуть, я відверто не змогли ми згадати. Ну окей, допомагає земляк земляку, чисто по-людськи. Хіба це злочин? Звісно, ні. Але пам'ятаєте, був один такий мультперсонаж, який казав, для того, щоб продати щось непотрібне, треба спершу купити щось непотрібне, а у нас грошей нема. Ну так от, для того, щоб обміняти, або подарувати, або віддати у користування щось непотрібне, Поштарюку теж треба було цим всім якось обзавестися. Ми довго аналізували його доходи, але так і не знайшли жодного логічного і правдоподібного пояснення усім його активам. Так, активам, бо там був не тільки коник. 2014 рік. За даними податкової, Поштарюк практично не має офіційних доходів, але інвестує в офіс на Солом'янці і у 2-кімнатну квартиру у ЖК бізнес-класу на Золотоустівській. Пізніше у ній оселиться не Поштарюк, депутатка Київради із фракції Прокопєва Людмила Ковалевська. 2015 рік. Поштарюк купує новенький Mercedes GLK, ринкова вартість якого удвічі перевищувала його річний дохід. Це той самий мерс, який пізніше за півціни забере Прокопів. 2016 рік. Поштарюк купує на Теремках ще одну квартиру, у якій не буде жити. Здасть в оренду. 2017 рік. Поштарюк купує ще одну квартиру. Ну як купує? Зі слів Прокопєва, перекуповує у нього інвестицію в квартиру на Печерську за майже 2 мільйона гривень. То був практично весь дохід Поштарюка за цілий рік. Але на цьому шопінг не скінчився. Так, стоп, пауза. Що виходить? Виходить, що упродовж років друг Прокопєва, не маючи за нашими даними співмірних доходів, скуповує активи так чи інакше пов'язані з Прокопєвим. І це, здається, була тільки розминка. Що, думаєте, спустивши практично весь річний дохід на квартиру, Поштарюк склав зуби на полицю? Та де? У друга Прокопєва, так само як перед тим у тестя Прокопєва, уже увімкнувся режим «скажений шопінг». У тому ж 2017 році на фірму Поштарюка навалюють купу офісів. На початку року фірма мала 3 копійки на рахунках, а сам Поштарюк лишень почав розкачувати ФОП. Але who cares? Купуємо Виноградар поменше, купуємо Троєщину побільше. Загалом понад 300 квадратів. Цього разу уже комерційної нерухомості. Оце все, воно вже на голову не налазило. Ну, тобто, усі оці квартири і офіси, вони вже ламали калькулятор. А тепер дозвольте вам ще нагадати, що увесь цей час Поштарюк іще мав за якісь чиїсь гроші будувати один маєток у Конику. А ви його самі прям будували чи теж купили? Ні, будував. Будували самі за свої гроші, своїми руками? Свої кошти, так. І паралельно назбирати на покупку другого для затишної оренди Прокопєва. Дуже багато негативу навколо. Я би хотів розказати про ті речі, які наша з вами спільна робота приносить для нашого міста. Ну що, давайте якийсь короткий проміжний. Отож, маємо друга настільки душевного, що постійно підганяє Прокопєву і його родині активи то за дешево, то за дурно, то з відстрочкою в стилі «ну, колись там та й заплатиш». При цьому джерела фінансування усіх цих покупок, інвестицій, будівництва від імені самого друга незрозумілі. Він тоді числився у низці контор, але вони всі були або збиткові, або приносили йому копійчану зарплатню, або, в принципі, з'явилися у його житті набагато пізніше, аніж в його житті відбувся скажений шопінг. Але і це ще не все.
Друзі, редакція Bihus.info продовжує допомагати нашим захисникам збирати кошти на необхідне для них обладнання. Тож цього разу попросимо вас долучитися до збору для аеророзвідників, які нині працюють на Курщині. Їм необхідні антени до ретрансляторів і, біда усіх військових, ремонт автівок. Частину суми уже вдалося зібрати, але ваша допомога необхідна, щоб добити цю банку до кінця. Цей збір для знайомих нашої Наталки, тож серед донаторів вона розігрує приз. Якщо закинете на банку 300 гривень і більше, маєте змогу виграти срібну монету «Українська мова». Нацбанк випустив її у 2023 році до Дня української писемності. Для того, щоб долучитися до збору, можете перейти за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Лінк на банку також можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте у коментарях писати свої контактні дані, щоб Наталка змогла сконтактувати з переможцем. У 2020 році Поштарюк стає співвласником компанії «Бенефіс Інвест». Як саме він отримав частку у цьому бізнесі – ще велике питання, враховуючи, хто там партнери. Як ви взагалі попали в ту фірму? Саме зібралися і вирішили створити компанію, а далі наняли директора, який виконує роботу, відповідно. Тобто родина Березенків – це ваші товариші теж? Ну, якби я їх знаю, також за рахунок того, що ми там пересікаємося в деяких місцях, тому знайомі, звичайно. Більшу частину компанії контролює родина Сергія Березенка. Ви можете пам'ятати його як народного депутата від БПП, а ще як племінника Анатолія Матвієнка. Теж народний депутат, а ще людина, яка проклала Володимиру Прокопєву шлях у велику політику. Адже той розпочинав свою кар'єру саме як його персональний помічник. Я біля нього навчився, зрозумів основне для себе, як працює велика політика в Україні. Історично стосунки Прокопєва з цією родиною настільки близькі, що до бізнесової групи Матвієнка-Березенка його зараховують і досі. До чого я усе це згадую? Та до того, що простого хлопця Сашка Поштарюка такі люди до себе у бізнес навряд чи візьмуть. А от друга Прокопєва Сашка Поштарюка – це уже зовсім інша справа. Тим паче ми вже з'ясували, що друг фартовий і вміє приносити користь. Користь, до речі, не забарилася. Ми спускаємося по вулиці Тарасівській, центр міста, буквально за рогом від червоного корпусу універу Шевченка. Тут знаходиться будівля, у якій тандем Березенків-Поштарюка відхопив понад 300 квадратних метрів офісних приміщень. Ну як відхопив? Викупив у міста. Однак деталі тієї угоди викликають дуже багато питань. Перше, продавали об'єкт у терміновому порядку. У лютому 2020 року, буквально як тільки у фірму зайшов Поштарюк, Київська міська рада приймає рішення про невідкладний продаж цього об'єкту. Ось дивіться, прямо на проекті рішення написано від руки «невідкладний». Невідкладність тоді пояснювали наступним чином. Місту терміново потрібні гроші, а комунальне майно і так давно пора оптимізувати. Тож давайте влаштуємо розпродаж всякого різного і поповнимо бюджет. Класна ідея, от тільки тут виникає друге запитання. Бюджет з цієї історії поповнився лише на 7 мільйонів гривень. За тогочасним курсом за ледве 800 баксів за квадрат. Квадрат комерційної нерухомості у центрі міста. Та це не продали, це, рахуй, подарували. Так, будівля не нова, це дореволюційна забудова. Те, що кияни зазвичай ностальгійно звуть «Старим Києвом». У таких будинках активно здають в оренду і квартири, і офіси. До речі, трохи вище по вулиці є будинок зі схожими характеристиками. Царський період, нижній поверх, фасадний вхід. Приміщення там продається зараз по $2000 за квадрат. Тобто утричі дорожче, аніж місто подарувало оточенню Прокопєва. А це ми вже на ВДНГ. Воно ж виставка, воно ж експоцентр. Називайте як хочете. Головне, що ви усі точно зрозуміли, де я зараз знаходжуся. Адже якщо ви мешкаєте у Києві, то бодай раз у житті, але точно тут бували. Як не ковзанка, так ярмарка, з друзями на фестиваль, з дітьми в зоопарк. Це ви все вже в курсі. А от що ви навряд в курсі, так це... А що тут чиє?
Зізнаюся, я й сама донедавна думала, що уся оця гігантська територія – один великий державний об'єкт. В основному так, але не все. Не питайте, як так склалося історично, але деякі будівлі свого часу віддали у власність комунальну. А уже з комунальної вони різними способами перейшли у приватну. Серед таких приватизованих об'єктів знайшовся і один, нині Поштарюковий. Так, ми шукаємо одноповерхову будівлю, щось коло 170 квадратних метрів. І розташована вона має бути недалеко від входу, десь за першим павільйоном. Нам туди. Приміщення, яке колись було, здається, кафетерія, воно закинуто вже багато років, там живуть безхатьки. Безхатьків нема, є паркан. За парканом будівля, у якій уже закопано понад 1 мільйон гривень. І поки ще не закопане одне кримінальне провадження – свіженьке. Історією приватизації цього об'єкту зацікавилися СБУ і прокуратура. Тож хронологію я вам зараз переповідатиму уже з судових ухвал. Там дані явно актуальніші, аніж у Поштарюка. Раніше це приміщення належало одному комунальному підприємству. Назва довга, значення не має. Суть у тому, що у 18-му році в оренду його взяв один благфонд. Орендував, робив якісь ремонти, а згодом і зовсім викупив. А викупивши, одразу ж передав приватній товці. І от до цього моменту з викупом якраз і виникли претензії у правоохоронців. Надто вже нагадувало класичну схему так званих невід'ємних покращень. Це коли ти орендуєш нерухомість і робиш у ній якісь ремонти. Коли ціна тих ремонтів перевалює за 25% вартості всього об'єкту, ти можеш викупити його за залишковою вартістю. В сенсі за мінусом ремонту ти ж його і так сам робив. І от що більша частка ремонту, то менше живих грошей ти доплачуєш. У нашому випадку правоохоронці вважають, що грошей не доплатили, бо вартість ремонтів завищили. Це те, що ви можете прочитати у судах. Що ви там не прочитаєте, так це прізвища, які стоять за всією цією історією. А вони вам уже майже всі знайомі. Співзасновницею благодійного фонду спочатку була Людмила Ковалевська, та сама депутатка з фракції Прокопєва, яка уже багато років живе в квартирі Поштарюка. А потім, коли уже укладали угоду про викуп об'єкту, Євген Чугаєв. Він входить до складу ще одного благодійного фонду – іменного фонду Віри Прокопів. А на виборах 19-го року був довіреною особою самого Прокопєва. Товка, якій у подальшому сплавили нерухомість, зветься Парк Пойнт. Її власники – сам Благфонд і Поштарюк. Компанію, до речі, створили буквально за тиждень до того, як списати на неї майно. Мабуть, під то й створили. А знаєте, що мене вражає в цій історії найбільше? Не повірите, але цього разу таки не прізвища, а цифри. Вони жалюгідні. За даними кількох експертиз, які уже наявні у цій справі, завищити вартість ремонтів могли туди-сюди на кількасот тисяч гривень. Ще раз, тіпи влетіли на кримінал за кількасот тисяч гривень. Та доплатити їх уже і спи спокійно. Але ж ні. А, до речі, ніякого музею тут уже не буде. Поштарюк каже, хоче тут кафе. Тільки неясно, коли воно буде, адже поки розслідують кримінал, будувати тут ніхто нічого не може. От і вийшло. Ні собі, ні людям. Ще один об'єкт, який зараз належить фірмі Поштарюка, дістався йому від іншого друга Прокопєва Андрія Стеценка. Точніше, від Стеценка йому дісталася фірма з нерухомістю на борту, а самому Стеценку вона... Так, ні, зараз я вас остаточно заплутаю, давайте краще все по порядку. І взагалі варто, мабуть, нагадати, хто такий Андрій Стеценко, для тих, хто не був молодець і досі не подивився першу частину розслідування. Андрій Стеценко – це ще один франківський товариш Прокопєва. І вам про нього варто знати 3 речі. Перша – з 2018 року його дружина працює у Київраді, а саме в секретаріаті, який раніше очолював Прокопєв. Друга – переїхавши до Києва, Стеценки багато років винаймали квартиру у фірми тестя Прокопєва. А свій ФОП Стеценко зареєстрував і досі тримає у квартирі Поштарюка. Ну і третя, завдяки Стеценку Прокопєви отримали квартиру у найдорожчому ЖК Києва по ціні хрущовки на Троєщині. Кілька років тому він практично подарував родині заступника Кличка апартаменти в ЖК «Сігнечер», продавши у рази дешевше ринку.
Коротше, Стеценко – це ще один добрий і давній друг Прокоп'єва, котрий, як і Поштарюк свого часу, приніс його родині чимало користі. Але дружба має бути взаємною, правда ж? Коли ми аналізували доходи Стеценка, на предмет того, чи може взагалі така людина купити апартаменти в Сігнечері, ми помітили одну цікаву деталь. Коли він переїхав до Києва, на нього почали оформлювати деякі компанії. Одразу маю зазначити, наявність в його житті цих компаній жодним чином не пояснює наявність в його житті Сігнечера. Але знайшлося дещо цікавіше. На цих фірмах ми знайшли майно і землю. Колись комунальні, але з комунальної власності виведені. Подекуди це були готові об'єкти, подекуди перспективна земля під забудову. Наприклад, на Солом'янці є величезна промзона. Нас цікавить ось ця її частина. Пів гектара, на якому розташований комплекс будівель на майже 800 квадратних метрів. В основному це СТО, майстерні, бокси, шиномонтаж, всілякі господарські приміщення. Усе це майно належить компанії ТОВ «Ернест», а земля під ним комунальна. А якщо земля комунальна, то ти маєш або її приватизувати, або платити місту оренду. І от уявіть собі таку картину. Приходить компанія до Київської міської ради і каже: слухай, а давай я оту земельну ділянку оформлю і буду платити тобі грошики. У мене ж там все-таки нерухомість, то треба, щоб якось по-людськи воно все було. І міська рада їй відповідає: супер, оформлюємо. Тільки половину бізнесу он на того пацана перепиши. Жартую, картина все ще уявна. Насправді було так. У травні 2021 року фірма подає до Київради заявку на оформлення землі. У серпні Кличко підписує рішення передати землю в оренду. Рівно посередині цього процесу, у червні, половину фірми переписують на Стеценка. Він лишатиметься співвласником аж до осені 2023 року, після чого доля перейде уже до Поштарюка. А знаєте, що у цій історії найсмішніше? Стеценко був співвласником компанії у 21-му, 22-му і 23-му роках. Увесь цей час його дружина у Київраді подавала декларації. Так от в жодній з них ні за 21-й, ні за 22-й, ні за 23-й не згадала про наявність у чоловіка такого актива. Як, по-вашому, кому з цих двох забули сказати? Стеценко забув сказати дружині, що в нього є ще один великий бізнес. Чи уже самому Стеценку забули сказати, що ще на нього навісили? Бо навісили на нього, дай Боже. Ходімо далі. Труханів острів – золота в усіх сенсах місцина посеред Дніпра. І знаєте що? Труханів, мабуть, бачив у тому житті все. Тут тобі і бази відпочинку, і дитячі спортивні школи, і приватні маєтки, і дача екс-міністра культури Ткаченка, і навіть тренувальна база охоронців Медведчука. Окей, була тренувальна база охоронців Медведчука. А ще тут раніше було багато комунального майна. Так, я не лише заради гарних панорам Дніпра притягла вас на Труханів острів ще на початку сюжету. Тут було багато комунального майна, а комунальне, як ви вже зрозуміли, в нас дуже люблять роздавати. Окей, продавати. Продали і тут один об'єкт. Майновий комплекс площею 460 квадратних метрів розташований на земельній ділянці у майже 2 гектари. Це те, що в реєстрі. В натурі старе приміщення давно забутого ресторану. Раніше воно висіло на балансі комунального підприємства «Плесо». Це те, котре робить вигляд, що опікується київськими пляжами і водоймами. Логіка, вірогідно, була у тому, що будівля недалеко від води. Хоч і не прямо на березі, але буквально кілька кроків і ви на пляжі. Шикарне місце, реально. До речі, Київраду просили передати ту будівлю під реабілітаційний центр для атовців. Але вирішили інакше. Вирішили продати приватній фірмі. Ой, підніміть руки, хто з вас зараз дуже сильно здивувався. Ще раз, місце шикарне, практично на березі Дніпра. Яких вам ще реабілітаційних центрів не вистачає? Краще ж вклепати тут ще один фенсі-рестік, та, пане Кличко? Ну, от так і продали. Продали компанії Кронкер Груп за 6 мільйонів гривень. Компанію, до речі, заснували незадовго до аукціону і записана вона була на якогось ноунейма. Я, чесно, не знаю, чиї інтереси представляв цей ноунейм, але знаю, що пізніше компанію і об'єкт разом із нею передали другу Прокоп'єва. Тепер тут хазяйнує він.
О, і ще такий цікавий нюанс. Коли ми просили Прокопєва допомогти нам сконтактувати зі Стеценком, той відповів, що друг, як виїхав на початку Великої війни, так і досі не на зв'язку. Сам, мовляв, знайти не можу. Тим часом охоронець на Труханові... Був тут тиждень тому. А, так він тут, да? Він тут. Ага, цікаво. Може він був за кордоном, а наразі вже приїхав. Ну тиждень тому точно він був тут і тут організовував якусь роботу. Знаю, ви вже втомилися слухати, а оператори знімати, але поки вони ще тримаються і не прибили мене штативом, заскочимо ще на один об'єкт. Ну що ти так дивишся? Нам все одно по дорозі. Окей, мені по дорозі. Ну не скигли, ми і так уже майже прийшли. Нам на той берег. Ми знову на теремках, але цього разу з боку житлових кварталів. Тут, на березі озера, розташований ще один об'єкт Стеценка, точніше, майбутній проект. І зайшов він у цей проект, як і в попередній, на майже усе готове. Оця закинута будівля від 2016 року перебуває у власності компанії як Суперестейт. Так, згодна, на Суперестейт поки не тягне, але я думаю, його взагалі знесуть, бо тут головне земля. Її цільове призначення – для будівництва будівель ринкової інфраструктури. Тож, вірогідно, ідея полягає у тому, аби побудувати тут торгівельні площі. І от тоді точно буде Суперестейт. Ще раз, це не просто прикольне місце, це густо населений спальний район. Тут будь-що торгівельне – уже, по факту, успішний естейт. У приватну власність цей об'єкт, як і базу на Трухановому і промку на Солом'янці, завели інші люди. Але у 2019 році Київрада погодила оренду ділянки з вигідним будівельним призначенням. І як тільки це сталося, фірму переписали на нових власників. Серед них і наш Стеценко. Скрізь устиг. Пан Поштарюк і пан Стеценко, яких ви називаєте друзями, давніми друзями, там, товаришами і так далі. Так склалося історично, що вони, точніше їхні компанії, зібрали цілу колекцію тепер уже колишнього комунального майна. Як у них так це вийшло? Я знаю, про що йде мова, тільки одну з них в ДНГ, де йдуть кримінальні справи. Все решта, про що ви кажете, я не готовий прокоментувати, що це і на що це було зроблено. А вийшло, варто визнати, пречудово, особливо у Стеценка. Ну от дивіться, враховуючи, що його дружина увесь цей час працювала у секретаріаті Київської міської ради, якби документи на приватизацію якогось об'єкта або оренду якоїсь ділянки подав особисто він, або якась його компанія, був би, мабуть, шкандаль. А якщо там знають, чий друг Стеценко, було би ще й тупе паліво. А так, приватизують чи орендують інші люди, а потім, коли за цими об'єктами вже ніхто не спостерігає, дійсно, а що за ними спостерігати? Вони ж уже приватні, кому яке діло. От тоді на горизонті з'являється друг Прокопєва. Погодьтеся, якби цієї схеми не існувало до нього, її варто було би придумати. Ну що, час робити якісь висновки. Я їх, правда, робити страшенно не люблю, бо, знаєте, у нас вони зазвичай якісь невеселі. Ми починали цю історію з того, що кар'єра Прокопєва упродовж багатьох років була прикладом стабільності і спокою. Триматися на плаву за будь-якої погоди йому допомагала обережність. Тихіше їдеш, далі будеш, еге ж? Але тепер ми знаємо, що у обережності є межа. Її малюють апетити – свої, рідні, друзів. Одного чудового дня ці апетити можуть вийти з-під контролю. І ось ти уже несешся стрімголов. І офіси, і промзону, і оту розвалюху давайте, і ота також згодиться, і отам на помідорчики. І от коли ти уже несешся стрімголов, тихіше їхати, не привертаючи уваги, уже не вийде. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, і нагадую, що від ваших лайків, коментів і шерів напряму залежить те, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте нашу роботу, допоможіть нам поширювати наші розслідування. Уже дуже скоро ми повернемося зі свіжими історіями. Побачимось!